Синьо-жовтий стяг на сільраді Новодмитрівки з майорів на початку жовтня. До цього населений пункт 7 місяців був під окупацією. Хорошим словом воно не називається, а погано в мене тільки одне. Ні, люди вони. Їм нема чого тут робити. Їх поражало те, що ми хорошо жили. Понімаєте? Отак. Бурята були тут. І кацапи були. Ну і наші ж були. Так сказати, денеровці. Ото тварі, так тварі. Пан Володимир не виїжджав з рідної домівки, думав, зможе захистити господарство від окупантів. Але чоловік зізнається, місцеві були безсилі, коли російська армія наставляла на них зброю. Під дулом автомату чоловіка відібрали машину. Вони прийшли вооружені. Я калітку відкрив, автоматом отак віддвинув він мене у двір, зайшов бурят, а ззаді двоє руських. Хочу посмотреть на ваш автомобіль. Більше свою ластівку Володимир не бачив. Зараз допомагає дружині прибирати біля будинку культури, де вона працює бібліотекаркою. Скарбниця знань на другому поверсі. Сюди окупанти теж вдерлися. Ось я можу зараз показати замок. Я його, мабуть, у музеї здам, як варварський вирваний у цей замок в бібліотеці. Що хотіли і що шукали, пані Ольга й гадки не має. До бібліотеки змогла зайти лише після звільнення села від окупантів. Коли зайшла вперше, то я таких значних руйнувань в бібліотеці не побачила. Просто книги були звалені на підлогу. Я дивлюся, книги всі на місці. Найцінніше, що я зберігала тут і додому не встигла забрати. Журнал «Казна України», в ньому написано про нашого сина. Він в 14-му році був в АТО, і ось в цьому журналі відображено його. Покажіть. І я його зберігала. Це мені подарувала бухгалтерія наша. Але зараз він служить в Широківському воєнкоматі, там працює. Менший син закінчив Академію Національної гвардії, і зараз ми не знаємо, де він. Він нам каже, що у мене все добре. Пані Ольга з чоловіком вдячна односельчанам, що не здали окупантам інформацію, що їхні сини військові. На такі родини загарбники оголошували полювання. Старіші люди за нас, батьки, їхні два сина, військовослужбовці, до них приходили три рази. Що вони їм робили, я не знаю, але ж вони приходили, трусили гардероби, витрушували все, шукали щось вони там у них. Це ми так по розмовам знаємо. За словами місцевих, у Новодмитрівці окупантів було небагато, кілька десятків. На пагорбі загарбники розташували свою важку техніку і вели обстріл. А снаряди літали кожен день через голови у нас. Це вони обстрілювали наші позиції чи наші села? Що кудись? Ну, Долгову обстрілювали ось. Тоді воно кам'яне. І оте все по ту сторону річки. Ото все вони звідтіля стріляли, все летіло туди. Через систематичні обстріли у самому селі зруйновані будинки, школа та магазини. Снаряди обірвали і лінії електропередач. Поки селяни без світла, але кажуть головне, що під українським прапором. І отут нам теж були угрози. Там в нас як на горі буряти поселилися. Ми як уйдемо, цей хутор ми знесемо. Ну якось вони втікли, а хутор наш остався. З Херсонської області з вірою у перемогу Олена Моделюк, Роман Вишинов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.